У Москві пішов із життя народний артист Росії Михайло Державін. Йому був 81 рік, помер унаслідок тривалої тяжкої хвороби. Про це повідомляє Московський театр сатири, де працював актор. Державін відомий ролями у фільмах «Троє в човні, не кажучи про пса», «Наречений з Майами» та «Моя морячка». Понад 10 років був паном ведучим у телешоу «Кабачок 13 стільців». А в середині 80-х разом із Олександром Ширвінтом вів програму «Ранкова пошта».